Усім привіт, мої любі! А сьогодні мова піде про дендробіуми. Я в них далеко не спеціаліст. Колись я взагалі, чесно кажучи, не уявляла, що я їх заведу, бо ну навіщо мені оці лисі палки? А для мене дуже критично, щоб мені в рослині подобалась не тільки квіточка, але й сама рослина. І для мене, наприклад, спостерігати цілий рік за тим, що мені не подобається, щоб потім, не знаю, від тижня до місяця поспостерігати за гарною квіточкою було не дуже. У мене мало бути все і одразу. І там гарно, і там. От, але лисі палки з'явилися і в мене, так. А носмами я не знімала, вони дуже великі, бокс для них замаленький. От, це мій бенсоніає. Але сьогодні розмова піде не про нього, тому що насправді найчастіше ми бачимо саме отакі дендробіуми. І це дуже лякає багатьох, хто починає, і їх вигляд дуже часто відштовхує, бо коли вони ростуть, вони гарні, зелене листечко, все як треба, а потім воно якось не дуже. А ми з вами сьогодні подивимося на різноманіття, яке пропонує нам природа у дендробіумах. У мене є дещо попоказувати, не так багато, але все-таки. У мене є отакий цікавий дендробіум. Ну, він теж лисіє, от, але назва ламілатум, він має отакі пласкі прикольні бульбочки. Він дуже цікавий, я з ним знайомлюсь. Він у мене, бачите, проквіт. Два квітконосики було. Подивимося, як він буде у мене рости. Так, ну отакий от чудний. До речі, є ще оці листопадні палки. Да, це листопадна палка у вигляді чогось сплющеного і пузатого. А є ще, які виглядають як кісточки пальчиків наших, такі як суставів. Дуже прикольні. Я собі колись хочу, один з них Афродіта, мені дуже подобається. Так? Є, іди сюди. О, така листопадна штука. Він такий прикольний. В нього таке веретеноподібна бульбочка. І потім з нього отака чи то осока, чи то тросник. Щось росте. Так, і це дендробіум лінеаліфоліум. От, цікава штука, у мене не квітла, в мене тільки наростила пару бульбочок, спостерігаю. Не дуже мені підходять такі блоки, але щось в нас виходить. От такий красень, але теж листопадна палка. Так, а тепер від листопадних палок переходимо до інших. Ну, тут всім відомий дендробіум агрегатум, він же лінденіє. Так, а є ще дуже маленькі гарні бульбочки, у мене висить, не знімала. Це Дженкінсі. Теж він схожий отакий. І вони не листопадні. Отакий. Чудний, пузатий, класний. Так, обережненько його прибираю. Але це ще не все. Їх насправді дуже багато різноманітних. Я вам показую тільки ті, що є у мене. І це далеко не все. От можна знайти ще більш цікавіші. Але отакий, я в нього прямо закохалася, я коли побачила, ну дивіться, ну це ж лептотис. Ну лептотис лептотисом, ну може брасавола якась ще, може бути, да, отакий штук. Зараз буде смішно, якщо я переплутала їх і справді брасавола принесла. Ні, це дендробіум теретіфолія. Дуже класний і цікаве в нього цвітіння. І виглядає він, ну взагалі незвично для дендробіумів. Отакий красунчик. До речі, ще є оці чорноволоскові, у них само стебло покрито дуже класними чорними волосками. Вони такі класні. От, але в мене нема. Так, є, ой, в мене отакий красень мій. Мікроп, кріп. Це дендробіум еквітанс. От, в нього, бачите, там є така бульбочка, а потім вверх йде отаке листя. І, до речі, є схожі дендробіуми, їх кілька, вони дуже схожі на нього, але вони набагато менші, вони прям отакусінькі, так, а є з отакими маленькими бульбочками і з дуже-дуже тонким отаким укропчиком зверху, набагато тоншим, ніж оцей, але по довжині, ну, може такий, може трошки коротший, от, але цей може бути і більший. Він ще не показав всю свою силу, от, але отакий красень. До речі, я собі запримітила, написала в бажанки. Дуже класний дендер. Покажу фото. Отакий. В нього такі класні бульбочки. Я його собі дуже-дуже хочу. Отакий от він красунчик. Так, і тепер ще в мене є отака краса.
Теж не скажеш, що це дендробіум. От такий красень, я над ним трушуся, тому що він досить рідкісний. Так? От, називається він отак. І він у мене росте. Росте, що мене радує. Знайшла я для нього, до нього підхід, і от він у мене і корінці нові нарощує, і листочки нові нарощує. Хоча підсушила я його влітку, бо новий листочок замаленький у порівнянні з іншими, але розростеться. Отакий. І тепер мій улюбленець Дендробіум Василій або Дендробіум Олівець. А якщо не шуткувати, Василій, це його так я називаю вдома. Це Дендробіум Василій. Отакий він класний, чудний, дуже гарний. От бачите, так що дендробіуми насправді дуже-дуже різноманітні рослини, неймовірно різних розмірів. Від мікроскопічних, які там по 1 сантиметру, і до величезних тих самих спектабілі. Або, от як у мене є маскатом, хто дивився мій канал, я там показувала відео, який виростає до 1,180 м. Да, звісно, вдома він так не виросте, але в мене він вже там дуже-дуже високий, сантиметрів 60, мабуть, точно є, чи 70, вже не пам'ятаю. Я там казала. Так, і ще в мене жирдій є такий дуже високий, гарний, схожий на бамбук. Класний. Тому є де розвернутися, є що вибрати. Дуже цікаві дендробіуми, є австралійські, дуже цікаві, є мініатюрні. Я зараз не згадаю назву, але вони такі кругленька бульбочка, як луковички. Зверху така травка. Я ставлю фото листя і неймовірні квіти. Подивитись. Тож, варто уваги, це не тільки лисі палки з квітами. Але в них теж є свій шарм. Я це визнаю, бо я собі теж таке прикупила у вигляді аносмуму і бенсоніає. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока!